Міністр оборони Сполучених Штатів Джеймс Меттіс іде у відставку. Скандал через це рішення вже набирає глобальних обертів. Меттіс надіслав у Білий Дім листа з поясненням своїх мотивів. Якщо оцінювати це суто політично, то це дуже грубий жест. Меттіс опосередковано звинуватив Трампа у зневазі до союзників і зазначив, що президенту бракує ясності у ставленні до опонентів Америки. Відставку Меттіса спровокував сам Трамп, коли несподівано вирішив забрати війська із Сирії. Мовляв, ІДІЛ вже переможений. Ходять чутки, що Трамп також вирішив наполовину скоротити кількість американських військових в Афганістані. Ці рішення президент не узгоджував ані з Міністерством оборони, тобто з Меттісом, ані з Конгресом. Для всіх це неприємний сюрприз. Певно, Трамп не знайшов би підтримки ні в кого у Вашингтоні. Власне, тільки Путін похвалив його за вихід із Сирії. Річ у тім, що американці в цьому регіоні є рятівниками для курдів, та й терористи насправді ще не переможені. І хоча весь світ із тривогою спостерігає, чим закінчиться цей хаос, сам Трамп вирішив усіх потролити. Мовляв, йому все байдуже. Президент виконав пісню із дуже відомого в Америці серіалу «Зелені акри». Це відео з'явилося на офіційних каналах Білого дому.